Добрий день, з вами канал Сварог Агро. На вулиці вже в нас квітень. В нас розпочалася акція «Слуга захисту». Доки ви вдома, ми за вас вирішуємо питання захисту ваших зернових. Як кажуть, сучасні проблеми потребують сучасного рішення. Отже, чому «Слуга захисту»? Як кажуть, шестірка – це слуга. У нас дві шестірки в акції. Отже, дві слуги. За $66 ви маєте гербіцид на основі 2,4-D плюс флорсулам. Це гербіцид Дісулам. Аналогом є гербіциду Прима. Для боротьби в зернових культурах пшениці, ячменю, кукурузи, для боротьби проти двудольних сорняків. Другий захисник – це наш стимулятор Гумілайт. В комплексі на обробку 10 гектарів. За Гумілайт раніше я розказував в нашому відео. А вкратце розкажу, додаєте на 1 гектар по 100 грамів. Що він вам дає? Цей стимулятор, в складі якого входить фульвогумінова кислота і амінокислота, це добрий стимулятор росту та добрий антистресант. Дана умова діє до кінця карантину або до закінчення товару на складі. Добре, з вами був канал Сварог Агро. Дзвоніть.